1 травня пішохідна зона на вулиці Куриленка у Дніпрі має розпочати свою роботу. 11 березня під час прес-конференції про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. Я нагадаю, наприкінці лютого громадська організація «Екопатруль» обурилася через вирубку дерев на місці реконструкції і процедуру, якої перед початком робіт не дотримались. Рішення про створення пішохідної зони, кажуть, прийняли без громадських слухань. Це стало підставою позиватися до суду. Відповідачем став міський департамент інфраструктури. Він програв справу і тепер має компенсувати позивачам судові витрати. Рішення судді відміняє перебудову вулиці Куриленка, тоді як частину робіт підрядники вже виконали. На реконструкцію загалом планують витратити близько 100 мільйонів гривень. Наразі вже, звітує Михайло Лисенко, проклали підземні комунікації, висадили 21 платан, встановили металоконструкції із куртинової сталі. Це вона виглядає як іржава і майже готові до укладання гранітної плитки. У нас чіткая позиція, у нас був согласований проект за всіх существуючих інстанціях, у нас були розрішення видані на удалення деревьев. После этих деревьев мы высадим их в несколько раз больше, поэтому мы абсолютно действуем в законном русле. И никаких проблем не будет, и никакие решения, которые там еще не вступили в силу, они никаким образом не повлияют на завершение строительства этого объекта. Наразі департамент інфраструктури міськради подав до апеляційного суду, а позивачі, громадське формування «Екопатруль», зупинятися не збираються. Кажуть, якщо апеляційний суд підтримає міських чиновників, підуть до касаційного, а потім, якщо треба, і до європейського. У нас є всі підстави для того, щоб піти в європейський суд і вже казати про те, що на території України порушуються права громадян.